Юрію. Ну, бачимо, що можна провести і певні паралелі між диктатором Путіним і диктатором Кім Чен Ином. Зокрема, от про потяг згадав пан Олексій, 20 годин їхав Кім Чен Ін до Росії, і рухався із темпом 40 кілометрів на годину. Наприклад, середня швидкість переможця цьогорічного турніру Tour de France 41 кілометр, тобто на велосипеді він рухався швидше, ніж цей потяг. Дві причини тут називають аналітики, зокрема, броньований, дуже важкий цей потяг, і по-друге, це сама колія, вона непридатна для пресування ось таких вантажів. Утім, да, от про ці паралелі в політичному значенні такий союз, приїзд Кім Чен Іна до Путіна, так? Тобто ми воєнні якісь можемо зрозуміти, скажімо так, аспект. А от політичне, як сприймається взагалі оцей союз, можливо, для простих, так, росіян, бо Путін намагається заперечити те, що Росія знаходиться в ізоляції. От він заперечив, дивіться, до мене приїхав Кім Чен Ін. Ну, звичайно, для багатьох це таке смішне і певне падіння навіть реноме, тому що КНДР, здавалося, з одного боку російська держава, але з іншого боку у світі надто дуже сприймається так обмежено, негативно. І сама Росія ще вже за Путіна, вже за нового режиму Путіна ще в 13-му році там долучалась до якихось санкцій обмежених проти КНДР разом з Америкою, разом з іншими державами. Тому, звичайно, тут залишки ізоляції, і взагалом це продовження того самого провалу східної політики, який ми бачили і на форумі Схід, який походив буквально там кілька тижнів тому, Східно-Азійський, Далекосхідний економічний форум. Це один з двох найбільших форумів Росії був, один в Ленінграді, один в Петербурзі, інший на Хабаровск-Владивосток. Тобто на ньому завжди приїжджали сюди лідери Азійсько-Тихоокеанського регіону, там Китаю, Японії. А цього року там тільки один був з дипломатом Лаосу і все, який там випадково попав. Тому тут теж бачимо таке падіння. І треба тільки КНДР лишилося, що готова держава з ними співпрацювати, навіть в дипломатичному сенсі. Ну, але насправді путінський режим і великий мір росіян мало вже цікавий, що там відбувається, як це сприймається за кордоном. Для них зараз до речі, що нам треба розуміти і зважати. Зараз головна мета – це перемога у війні або досягнення мінімальних завдань, щоб Росія не втратила лице і змогла в перспективі знову продовжити знищення України. І тому вони не зважають, як це буде дивитися дипломатичний вигляд. От ми там, які втрати від нафти, що вони там вже в Індію, Китай за безцінок продають. Але для них дуже важливо все-таки, бо зараз все вони намагаються направити для перелому військової ситуації. Чому нам теж треба на це зважати і розуміти. Дякуємо вам, пане Юрію, за те, що долучилися. Юрій Олійник, кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм недержавного аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень, долучався до нашого ефіру. Дякуємо, пане Олексію.